У жителя Слов'янська дільничні вилучили майже кілограм марихуани. Подрібнену наркотичну речовину 32-річний чоловік ховав по всій квартирі – на кухні, в спальні та в коридорі. Напередодні поліцейські отримали інформацію про те, що місцевий житель в своїй квартирі зберігає нарковмісні речовини. За ухвалою суду, за вказаною адресою поліцейські провели обшукові заходи, під час яких виявили та вилучили перетертий та готовий до споживання канабіс. Також правоохоронці знайшли пристрій для його паління, вилучено направлено на експертизу. Попередня вага марихуани складає 1 кілограм. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи присилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту». Санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі.